На декількох вулицях мікрорайону Паланок в Мукачеві до цього часу немає каналізаційної мережі. Жителі скаржаться. Окрім проблем з постачанням води, ще більші виникають при потребі її позбутися. Восени і зимою, коли дощі і тане сніг, у людей по коліна затоплює двори і підвальні приміщення. І вони вимушені викачувати воду вручну. У нас у двір не можна зайти. Якщо треба вдівати якісь туфлі в це болото, то треба рибацькі чоботи. А у подвалах у нас вода. От зараз зима йде, починається сніг топити. У нас у подвалі по 20-30 сантиметрів, по 50 води. Я не можу зимою зайти. Із-за того, що у нас немає каналізації. Воду викачуємо вручну. У мене мотор, насос, я викачую воду з ями. Бо іначе вода буде, може, скоро і в будинках. Усе тріскає, то невозможно, слухайте, що то родукиття то. Якщо вже так бою прийде подалі, дивіться, як потріскало. Тут потріскало, у кожного чоловіка всіх у нас. Я кажу, боюся, і бог, коли прийде вода, нам конець буде. Я дуже здивований, чому на сьогоднішній день у районі Паланок призупинена робота по забезпеченню цього району водопостачанням і водовідведенням. Я розумію, що були такі заяви керівника водоканалу, що йдуть якісь судові тяганини, але це не означає, що водоканал не має можливості, не має коштів для того, щоб завершити цю роботу. За словами жителів вулиці Дем'яна Бідного, вони неодноразово зверталися до міської влади і їм обіцяли провести каналізацію і відремонтувати дороги ще 2 роки тому. 2 роки тому назад був Балога, Андрій Вікторович, да? Сказав, що буде каналізація зроблена, вода буде проведена. Я кажу, питаю, в якому році? Він у 17-му лютому місяці. От уже 19-й, нічого немає, змін ніяких немає. Там почали болото зробили, тут почали болото зробити, вже розбили кадуби, майже вже все покрали, а роботи ніякої немає. До кого це звертати, не знаємо, бо двері всюди закриті. Ми вже декілька разів були в виконкомі, там сусіди були в виконкомі, добитися нічого не можна. У 2018 році міськими чиновниками було прийнято рішення зведення каналізаційно-насосної станції на розі вулиць Підгородська Дем'яна Бідного. Ця новина викликала ще більший шквал обурень у людей, що тут проживають, адже для них незрозумілим є зведення такої споруди на відстані кількох метрів від приватних будинків, тому що каналізаційна станція – це постійний їдкий сморід і, відповідно, постійний дискомфорт. Що ми маємо на даний час? Непроведену каналізацію і, відповідно, нефункціонуючу очисну споруду. Це очисну, да, зробили. Ось тут буде очисна, буде перекачка отсюди. Ми це не хотіли. Але все-таки на нас, я не знаю, все одно так нагло зробили, люди нікотрі не хотіли, бо це тут було очисна. Бо то як не як перекачка, всяка гадость. Сюди, але нам рядом. Вдруг прийде туди конець, прийде час, і вода недобра, буде вода наша. Бо грязна вона. Та де ні, то ж взагалі це все мертвої. Казали, що на суд подали, бо там судяться. Не знаю, кому не поділили гроші. Тендер, то один, то другий, кого їх знає, що там та й ні. Бо конкретно не сказали. Судяться, коли то суд пішов у Львов, суд дали на суд у Львов, а коли відти прийде, кого їх знає. Але яка ганьба, сміх, гади, у літі щось усе відтворяло, то ужасно. А це така алергія, що тут твориться тепер, що ужасно є діло. Люди, я не можу пройти, бо задихаюся, сусідка теж, коли діти прийдуть, задихаються у цій гадості все. І коли буде, і не конить, мовчки, все, тихаря. Окрім того, при спробі встановлення каналізаційно-насосної станції, за словами місцевих жителів, машини вщент розбили і так відсутню дорогу. Наразі це суцільні ями і болота. Тут важко пройти, не те, щоб проїхати. Та що тут робили? Ну, раді бо, це все люди собі завозили самі. Всі, кожен собі, то та вулиця, і то та, кожен собі вулиця, щось ми можемо чесно повісти, це схижі чи відкидь, засипались ми, хоч мало би було. Чим більше там, оби вище було, оби вода не йшла. Там у нас та нікде, у нас ще все щілим дорожна вода, як почалися строїти люди, і тоді почали дорогу робити. Нам вдалося поспілкуватися з депутатом міської ради виборчого округу мікрорайону Паланок Робертом Іванчо. І він надав нам інформацію про призупинення робіт по проведенню каналізування через судове слідство. Час судової заборони, якщо ви бачили там, то фірма призупинила свою роботу. Того, що в судовій ухвалі було те, щоб заборонити фірмі далі працювати і виплатити кошти за зроблені роботи. За словами депутата, через відтермінування проведення каналізаційної мережі міською радою було прийнято наступне рішення. Мукачевською міською радою було прийнято рішення в зв'язку з судовими цими зборами перенаправити кошти на інший, але в залишку залишилося 200 тисяч гривень, на які
ця фірма до кінця року, вона їх освоїть і проведе, на ці кошти проведе роботи. Зараз буде прийняття міського бюджету, де ми знову вже, так як вже заборони немає на проведення робіт, то на 2020 рік в бюджеті буде передбачено завершення ремонту цього, вони б цих чотирьох вулиць. По проекту мало бути зроблено в цьому році повністю проведене каналізування, проведено прокладення труб і дорожнє полотно, утрамбоване дорожнє полотно і засипано гравієм, ну, того, що воно дає осадку після того, а вже в 2020 році повинно було поставитися асфальтне покриття. В зв'язку з судовою забороною зрозуміло, що ці строки будуть перенесені. Відповів пан Роберт і на питання, чому ж каналізаційно-очисну споруду встановили саме на розі вулиць Підгородська Дем'яна Бідного. Ще десь за Радянського Союзу там було запроєктовано, ну, але час пройшов. І знов, коли стало питання, що треба проводити на цих вулицях каналізування і водопостачання, адже там його в них немає. Ця КНС-ка безпечна, вона буде, ну, ніяких запахів там не буде, адже вона сучасна. Вулиця до Сіверленду, де витрачено понад 25 мільйонів. Я думаю, що ті 25 мільйонів наша влада при ефективному підході щодо фінансування могла використати на зовсім інші цілі. Тобто взяти пріоритетність своїх дій і, в принципі, зробити вулиці по мікрорайонам більш-менш доступні для наших мешканців. Чому доступні? То, дивлячись на сьогоднішній стан цих доріг, то ми бачимо, що не одна молода мама чи старше покоління не може пройти по цим вулицям, а тим паче, якщо пройдуть грози і дощі. А на наступній сесії міської ради при розподілі бюджету дізнаємося, скільки ж коштів виділять на каналізування і відновлення доріг мікрорайону Паланок. Сподіваємось, вже у 2020 році роботи по встановленню водопровідної мережі прийдуть швидко і якісно, без всіляких відмовок і затягувань із судовими заборонами.